Сиропусна седмиця завершилась. Православні та греко-католики відзначають прощену неділю. Перед день початку Великого посту. Люди просять один одного пробачення, щоб з чистою душею та легким серцем увійти в піст. На особливому цього дня богослужінні чині прощення побувала Катерина Лисюк. Далі її сюжет і гість студії. Останні дні тижня Масниці у православних християн називається Прощена неділя – головний день у низці свят перед початком Великого посту. Саме в цю неділю прийнято просити пробачення у своїх рідних, друзів, знайомих за всі образи, завдані впродовж року. Я думаю, у нас у кожного є проблеми, у кожного є гріхи, і прощення попросити за образником і називатись. Прощена неділя має далекі корені. Ще до християнства наші далекі предки також святкували закінчення зими пишними гуляннями. Одним з атрибутів цих дійств було просити вибачення у близьких людей. За ще однією теорією традиція просити вибачення напередодні Великого посту пов'язана з життям пустельників – ченців давньої церкви. На час Великого посту вони вирушали в пустелю, щоб очистити тіло і душу. Оскільки в пустелі було багато небезпек, зустріч перед постом могла виявитися останньою, і ченці просили прощення один у одного, як перед смертю. З часом це стало традицією у всіх віруючих. Сьогодні нам треба друг друга прощати за всі ошибки, які ми делаем, все мы не без греха, как говорится, очистить душу, прощать друг другу, чтобы был у нас мир, чтобы жили мы в дружбе, вот это самое главное. Прощена неділя – це час духовного відновлення, очищення перед Великим постом і Великоднем. В цей день у православних храмах відбуваються особливі богослужіння – чин прощення. Священники переодягаються в постові ризи, настоятелі просять у парафіян та один в одного прощення. В Библии сказано, где двое-трое собрано во имя мое, я посреди них. Ну, лучше нас здесь слышать. Я не так часто ходжу до храму, тому що, ну, напевно, це не моє. Віра має бути десь всередині, а не тільки от саме в будівлі храму. Але інколи прямо є така потреба сходити до храму, постояти, поставити свічку. Не знаю, мабуть, тому що віра і духовність – це те, що робить нас людьми. За традицією, віряни також просять вибачення у покійних. Дехто відвідує померлих родичів на кладовищі, прохаючи про прощення всіх завданих образ. Завтра починається Великий пост, тому кожен чоловік має сьогодні посетити церкву, щоб помолитися за своїх умерших і просити прощення у живих і у людей, які там далеко. За старих часів люди були переконані, що саме недільного вечора відбуватиметься страшний суд. Тому так важливо очистити душу від важкого тягаря гріхів. На прощену неділю прощення просять, милосердні справи творять, говорять у народі. Щоб всі пройшли обіди, прощення, щоб люди були добрі, не тільки в цей день всім все прощали, але й кожен день, щоб ми могли завжди все прощати, і закінчилась війна, був мир, ясне сонце, як сьогодні. Всі друг друга любили, вважали, і було всім завжди все добре. Прощена неділя – відмінний привід попросити вибачення та самому простити близьких та знайомих, а також почати піст з доброю, чистою душею. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, крапки над «і». І у нас в студії гість, священнослужитель Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері, отець Роман. Отче, благословіть. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора, дорогі у Христі браті і сестри. Отче, сьогодні прощена неділя. Сьогодні дуже багато миколаївців хвалити Бога відвідали храми. Але, на превеликий жаль, не всі люди ще зараз йдуть туди щиро, йдуть туди дійсно за покликом душі. Що би ви хотіли розказати про цей день, про день прощеної неділі? Що потрібно знати людям про нього? Як потрібно себе поводити? Що потрібно робити? Сьогодні я хочу привітати всіх з останньою підготовчою неділею до Великого посту, неділею прощення. Свята Мати Церква, готуючи нас до Святого Великого посту, готує нас чотирма підготовчими неділями. У першій підготовчій неділі Митарі Фарисея Свята Церква показує нам через притчу про Митаря і Фарисея, яку високу ціну має смирення у очах Божих. Наступної неділі, неділі блудного сина, Свята Церква показує нам, що наш Небесний Отець є люблячий Отець,
І радо, подібно як і батько блудного сина, приймає кожну людину, яка після довгої дороги блукання гріхом вертається знову до Отчого дому. В неділю м'ясопусну церква малює нам картину останнього страшного суду, коли Господь відділить овець від козлів, тобто праведних від грішних, і таким чином заставляє нас задуматися про те, що рано чи пізно прийде кончина і нашого земного життя, і всі ми пристанемо перед праведний і непідкупний суд Божий. Сьогоднішню неділю, яку ми називаємо ще неділею прощення, тому що Євангеліє, яке у сьогоднішній день повчає нас, говорить нам про те, що якщо ми не вміємо прощати своїм ближнім, то не можемо надіятися, що Господь простить і нас. У Євангелії так і сказано, що якщо не будете прощати провин винуватцям вашим, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Отже, не може людина молитися, робити милостиню, добрі діла, поститися, маючи отруту злоби у серці. Тому що не є приємною така жертва Богові і не приймає її Господь. І тому, ходячи у подвиг великого посту, ми повинні стяжати дух прощення для того, щоб з миром у серці увійти у цей великий подвиг, у цю дорогу шукання себе, шукання того єднання з Богом, шукання очищення душевного і тілесного для того, щоб з'єднатися з Господом у радості Воскресіння. Отже, люди ж, наскільки я розумію, повинні робити все це щиро. Не просто якби зафіксувати сам факт, попросити пробачення. Дуже важко інколи просити пробачення щиро. Що потрібно зробити людині, щоб допомогти собі у цьому, щоб дійсно зрозуміти те, що вона прощає свого ворога, вона прощає того, хто зробив йому їй щось погане. Як навчитися щирості у цієї? Знаєте, в житті святих був такий випадок, коли до одного старця підійшов один монах і сказав, що він має в душі образу на свого брата. І старець сказав йому: «Іди і мирися». Ось коли він йшов дорогою на примирення, то підійшовши до келії свого брата, він побачив закриті двері. Він стукав, але брат не вийшов йому на зустріч. І ображений з тяжким серцем, він пішов і жалівся старцем, говорячи, що ось ти відправив мене до мого брата, щоб я помирився, але він навіть не відкрив дверей своєї келії. На що старець, який був прозорливий, сказав, що брат, але і ти винуватий, тому що коли ти йшов миритися, ти постійно докоряв в душі своєму братові, а виправдовував себе. А ти поступи інакше. Коли будеш іти миритися, то докоряй собі і вважай себе винуватцем цієї ворожнечі. І тоді побачиш результати. І дійсно, коли прислухався до наставлення свого старця Інок, і, ідучи по дорозі, докоряв собі, то не спів він дійти до дверей келії, коли побачив відкриті двері і був прийнятий у обійми свого брата. Отже, як бачимо, наскільки душа людська відчуває розположеність іншої душі до себе. І тому ми теж повинні завжди не самоуправдовуватися, а картати себе. Якщо людина буде вимогливою до себе, то відповідно це відчує і наш ближній. І завжди результат буде, думаю, позитивним. Отже, вже завтра розпочинається Великий піст. Для вірних, для людей, які дійсно щиро вірять, це буде серйозне, але в той же час таке, ну, просвітлення і не надміру складне випробування. А от для людей, які лише приходять до цього, ну, тут же ж, ну, є така, як, людині потрібно від чогось відмовитись. Багато від того, до чого вона звикла. Які б ви поради дали людям, які тільки-тільки прийшли до цього, тільки-тільки знайшли свою стежку до храму і хочуть пройти це випробування? Які поради ваші як священника? Ми повинні пам'ятати, що піст – це не є тяжке випробування.
Але залежить це від того, наскільки людина розуміє піст і наскільки розумно вона до нього підходить. На жаль, багатьох людей складається таке враження, що піст – це лише обмеження в їжі, задоволенні, веселощах і так далі. Але духовної складової посту вони не бачать. Але пам'ятаємо, що не зовнішній піст потрібний Господеві, а внутрішній. І тілесний піст – це всього лише засіб для того, щоб душа повніше єдналася з Богом, повніше шукала очищення, повніше шукала благих діл. Тому що сите тіло не завжди готове виконувати повеління душі, воно не покірне душі. І навпаки, коли тіло обмежене в їжі, то відповідно це слугує для того, щоб душа віддавалася духовним роздумам про Бога, про вічність і шукала поті спасіння. І тому пам'ятаємо, що піст повинен бути розумним. Не потрібно себе виснажувати надмірним стриманням їжі, тому що користі з цього теж багато не буде. Якщо людина буде днями не їсти і думати тільки про їжу, то, звичайно, що користі для душі з цього не буде. А Іоанн Златоуст сказав, що яка користь, коли ти не вживаєш страв, а гризеш свого ближнього. Поїдаєш свого ближнього. Тобто, пам'ятаємо, що тілесний піст повинен слугувати для того, щоб виправлялося наше грішне життя, для того, щоб ми наближалися до Бога. І по тому видно вже результати, наскільки правдивим і правильним, чи, можливо, неправильним є наш піст. І тому, особливо для тих, хто першопочатковий, потрібно прийти у храм і порадитися священником, тому що для кожної людини підбирається свій необхідний піст. Але пам'ятаємо, що будь-яке воздержання – це вже добре і краще, ніж взагалі не поститися. Людина повинна самперед стримуватися від того, що найбільше її прив'язує. Любить дуже веселощі, піст цього не повинно бути. Любить дуже солодощі, потрібно стриматися від цього. Багато розмовляє, осуджує ближнього, потрібно стримувати свій язик від осуджень і взагалі краще більше безмовствувати і думати про речі духовні. І таких прикладів можна привести багато. Тобто піст повинен бути насамперед для духовної користі. Отже, на превеликий жаль, наш час в ефірі не безмежний. І на сам кінець ваше благословення нашим телеглядачам. Дорогі у Христі браті і сестри, я хочу привітати вас із прощеною неділею, яка готує нас до цього великого подвигу, великого посту. І війти у подвиг посту з очищеним серцем, смиренням, з бажанням виправитися, з бажанням творити благі діла. Пам'ятаємо, що час посту – це є час читання Слова Божого, творів святих отців, для того, щоб себе духовно насичувати. Але це все засоби, а найбільша ціль посту – це повне єднання з Богом у таїнстві сповіді і причастя, для того, щоб увійти достойно у радість воскреслого Господа. Отче, я щиро вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. А телеглядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні священнослужитель Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, отець Роман.